Хуйське Вишково отримало сучасне обладнання від представників угорського уряду. Власне, останнє передали його місцевій амбулаторії як гуманітарну допомогу через Червоний Хрест. Це гуманітарне обладнання, яке угорський уряд через благодійну організацію надав Закарпатській області, зокрема закладам охорони здоров'я, первинній ланці в 5 районах Закарпатської області. Цей подарунок є для нас дуже цінним, так як величезна кількість населення, по нашим міркам 12 тисяч мешканців Вишкова. Зараз ми стикнулися з такими проблемами, які десь раніше були нам незнайомі, з недостатком медикаментів, з відсутністю сучасної хорошої апаратури, тому зараз цей подарунок є дуже доречним. Варто зауважити, угорці передали Закарпаттю медичне обладнання на 57 сімейних амбулаторій і ФАПів у 5 районах на суму більше 4 мільйонів гривень. Отримане обладнання дозволило в якійсь мірі дооснастити сільський медичний заклад у Вишкові. Тут повністю забезпечили необхідним один кабінет. Це, в свою чергу, стало неабиякою допомогою для тутешнього медика, сімейника, обслуговування пацієнтів. Згідно табеля оснащення, тобто там входить із того, що вони передали, електрокардіограф, значить отоларингоскоп, офтальмоскоп, далі аналізатор для біохімічного обстеження крові, аналізатор сечі, ростоміри, ваги дитячі, ваги дорослі, ну і холодильник великий. От такий добрий жест для нас надзвичайно важливий. І всі ми розуміємо, що зараз ми на шляху реформування, в тому числі і галузі медицини. У цьому році у нас реформується первинна ланка. І такий жест підтримки є одним із кроків для надання якісних послуг на місці. Я думаю, що це обладнання дійсно буде на користь. Вірю в грамотність наших лікарів, що вони використають це обладнання. Вірю в те, що держава також допоможе. Під час зустрічі говорили про реконструкцію приміщення закладу охорони здоров'я первинної ланки, на яку вже очікують. Є в планах цієї ж організації угорського уряду, який це все, ну, забезпечує цю всю допомогу, значить, є в планах проведення капітального ремонту амбулаторії. Значить, я так розумію, ну, по інформації, яка у нас є на сьогодні, підготовчий етап підходить до кінця і думаємо, що в цьому році вже почнуться якісь роботи. Представники уряду країни-сусідки надалі обіцяють взятися за ремонт сімейних амбулаторій на Закарпатті.